Добрий вечір. Ефір телеканалу АТР триває. Я Альвіна Сибулаєва. Протягом цієї години ми будемо говорити про ситуацію в окупованому Криму та на материковій частині України. І вітаю нашу гостя Міла Ташева, засновниця Кримсос. Добрий вечір. І скільки українських бранців перебувають у полоні Кремля, уповноважена Верховна Ради з прав людини Людмила Денисова назвала цифру. Робота щодо звільнення та повернення всіх громадян України, які досі перебувають в ув'язненні на території РФ та окупованого Криму, проводиться щоденно. Наголошую, що кожен із 113 громадян України зі списку утримуваних осіб, яким Україна та Російська Федерація обмінялися 16 липня 2019 року, перший на звільнення. Запевняю, що буде зроблено все для того, щоб найближчим часом всі 113 наших громадян були на батьківщині. Ось ми бачимо інформацію від Денісової, що 113 людина. За вашу інформацію, скільки зараз знаходиться за ґратами саме кримчан з окупованого Криму? Справді, ми завжди говоримо про всіх бранців, але опікуємось тими, які знаходяться на території півострову. Це більше 80 людей, які знаходяться в місцях позбавлення волі на території півострову. Більшість з них, це 63 людини, є кримськими татарами, які переслідуються за політично мотивованими статтями. Здебільшого це справи, так звана справа Хізбут-Тахрір. У 7 вересня, коли звільнили наших бранців, 35 українців, тоді Володимир Зеленський зазначив, що вже готується друге звільнення. А як ви гадаєте, наскільки це швидше буде і наскільки ми побачимо наших бранців вже на волі? Президент Зеленський дійсно сказав, що це був перший лише етап звільнення політичних бранців. Буде наступний етап, до нього вже готуються, тобто перемовини певні йдуть. І дійсно, перед першим ще етапом звільнення наших бранців був переданий абсолютно весь перелік людей, які утримуються на території Криму і Російської Федерації. Тому за яким принципом вибиралися ці люди, яких звільнили, доволі складно сказати. Да? Мені вбачається, що здебільшого це були питання гуманітарного характеру, тобто це люди, які або мають вже велику кількість хвороб, да? І їм просто дуже шкідливо перебувати в місцях позбавлення волі, а так само це люди, які найдовше просиділи в місцях позбавлення волі. Звичайно, це в першу чергу Микола Карпюк, це Станіслав Клих, це Саша Кольченко, це Олег Сенцов, да, якби, і решта людей, вони якби були фактично наближені до цього строку. Павло Гриб, Едем Бікіров, це були дійсно дуже складні медичні в них показання, і відповідно, скоріш за все, принципом було таке звільнення. Я дуже сподіваюся, що другий етап буде якомога швидше, але я скажу зі свого боку, те, що ми бачимо, і те, що ми в тому числі чули від наших партнерів європейських і північноамериканських, від Сполучених Штатів і Канади під час цієї наради ОБСЄ з людського виміру, що всі сказали, що наступний етап, звісно, що буде набагато складніший, тому що більшість імен людей, які знаходяться в місцях позбавлення волі, вони не знають, як ви, да, і відповідно вони нас просили якомога краще підготувати профайл на кожну людину, на кожного правозахисника в першу чергу, які знаходяться в місцях позбавлення волі. Звичайно, тут ми говорили і про Сервєра Мустафаєва, да, і про Сірана Салієва, і про Ріфмі Мєтова. І ось у нас сьогодні була одна з родин політв'язнів Алія Мамутова. Ось в ефірі телеканалу АТ розповіла, як діти її чоловіка Енвера сумують за ув'язненим батьком. Давайте послухаємо. Дочка перенесла це тяжелее всего. Но несмотря на это, она все же, я вижу, она рисует рисунки, пишет письма. То есть сын уже как 14 лет, он более старше, может, как мужчина еще сдерживает свои чувства. Но все же видно, что они очень скучают. Маленькие, младшая дочка, она его вообще не видела.
Ось ми почули Алієхану Мамутову, і ви були в ОБСЄ, ми також, наша земельна група була в ОБСЄ, і там лунали прізвища кримських татарських політв'язнів. Наскільки світ чує та відчуває, що відбувається в окупованому Криму, наскільки він може допомогти кримським татарам, а також Україні? Справді, якщо говорити загалом про ситуацію з кримськими татарами, переслідуваннями кримських татар, є дуже чітке позиція і розуміння, да, що на території Криму переслідуються в першу чергу кримські татари як найбільш нелояльна і згрунтована група людей і політичні українці, да, ми говоримо. Але коли ми говоримо про дуже конкретні імена, то частіше за все, на жаль, да, наші європейські, американські партнери, вони про них не знають. Так? Про ряд імен знають, імен Росіїна Куку, про якого говорила Amnesty International, зараз вони запустили знову велику кампанію на підтримку імен Росіїна. Але дуже важливо, і вони нам давали це як поради, так? Що дуже важливо вибрати, можливо, там 5-7 імен, за якими будуть стояти всі решти імен, як це було, наприклад, з Олегом Сінцовим, коли говорили про звільнення Олега і ряд інших людей. Да? Відповідно, зараз потрібно робити, в тому числі, з кримсько-татарськими в'язнями, щоб за іменем Сервєра Мустафаєва або імір Гусіна Куку стояли всі решти 61 в'язень кримські татарин, які перебувають зараз в неволі або в Криму, або на території Росії. А що може зробити правозахисник, аби лунали їх прізвища політв'язнів? А що має зробити Україна як держава, аби світ дізнався, як це було? І це є і з імір Гусіна Куку, так, інформаційно. Всі більш-менш більше знають людей щодо ситуації його. Насправді дуже важливо продовжувати працювати на всіх майданчиках, які є тільки можливими. Наприклад, в останній резолюції Європейського парламенту були фактично перелічені поіменно всі в'язні, які знаходяться на території Криму Російської Федерації, як кримчани, так і не кримчани. Відповідно, там були враховані всі імена. На жаль, Російська Федерація і окупаційна влада продовжує збільшувати кількість цих людей. Відповідно, вже певна кількість імен там вже не є згадуваною. Да? Ми працюємо на майданчиках, наприклад, журналістами. Да? Коли ми говоримо про Нарімана Мімідімінова як координатора кримської одного з координаторів Кримської солідарності, саме журналістського цього напрямку. Да? Відповідно, ми говоримо про нього як про журналіста і закликаємо такі спеціалізовані об'єднання журналістів говорити про його ім'я. Якщо ми говоримо про Мустафаєва, імір Гусіна Куку, Османа Арифмеметова, Сірана Салієва і так далі, тобто тих людей, які правозахистом в Криму займаються, ми говоримо спеціальними майданчиками саме правозахисних організацій. Да? Тобто, коли правозахисники мають захистити таких самих колег правозахисників, як і вони, але які зараз знаходяться в місцях позбавлення волі. Тому лише шляхом такої солідаризації, солідарності з цими людьми, які є ув'язненими, можна якимось чином впливати на впізнаваність і, відповідно, на звільнення цих людей. Ось в ОБСЄ саме представники американської делегації, вони саме зазначили Нарімана Мімідімінова, і ви це чули, і ми це показували. Наскільки ОБСЄ, це такий міжнародний майданчик, може достукатися до Росії? Хоча ми бачили, що окупаційні ЗМІ також були там присутні. Ну, насправді, треба говорити про те, що ОБСЄ є, і ця нарада в тому числі з людськовою мірою, тому що там є кілька інших нарад по релігійних суботах, засобах масової інформації і так далі. Це фактично є не лише правозахисний майданчик, а це політичний майданчик, де збираються фактично керівники там цих країн, да, або якби представники зовнішніх цих відомств цих країн, відповідно, починають говорити про певні проблеми, да. І, на жаль, Російська Федерація використовує це лише як спосіб пропаганди. Відповідно, ми побачили ці 10 чи скільки там 11 людей з Криму, які приїхали і які щодня на кожному пленарному засіданні виступали, да. Ми бачили, як вони забивали фактично собою абсолютно весь інформаційний простір. Але все ж таки, коли ми спілкувалися в кулуарах з делегаціями, наприклад, ми
Почали фактично понеділок, перший день цієї наради. О 8-й годині в нас була зустріч з усіма делегаціями, тобто послами, делегаціями Європейського Союзу. Їм вступали і мій Курбідінов, і я перед ними розповіли реальну ситуацію. Да? Вони не говорили з російськими пропагандистськими гонгацями, підконтрольними організаціями. Тому вони нам сказали, що так, ми бачимо, що ці організації приїжджають, так вони говорять, але ми всі розуміємо ціну їх слова. Да? Тому велика підтримка насправді досі є України, але нам, як громадянському суспільству, і в тому числі державі, на такому рівні, якби офіційному, потрібно продовжувати системну фахову роботу з того, щоб показувати, що відбувається на території півострову, і докази обов'язково говорити. Тобто, коли ти наводиш конкретні імена, коли ти говориш про конкретні цифри людей, коли ти говориш про ці злочини, які відбуваються на території півострову, звичайно, що це, ну, звучить переконливо, аніж та пропаганда, яка л'ється з уст. Тоді, на ваш погляд, чому саме пропагандисти, да, окупаційних ЗМІ допускають до ОБСЄ? Це організація, яка приймає рішення, консенсусом, знову ж таки, ми теж це обговорювали. Це велика проблема, насправді. І як нам пояснили, що розумієте, що якщо ми, наприклад, зараз зробимо якийсь фільтр для таких організацій, да, і в першу чергу це буде стосуватися Російської Федерації, і ми це рішення маємо прийняти консенсусом, але якщо приймуться фільтри для Російської Федерації, відповідно, фільтри вони будуть застосовувати для України, наприклад, в тому числі. Да? І такі організації, як Кримсос, є такі люди, як адвокати, які приїжджають спеціально з Криму, вони однозначно не будуть допущені, в тому числі, до того, щоб говорити. Да? Тому обов'язково, я теж наполягала на тому, коли ми зустрічалися з американською делегацією, європейськими країнами, щоб вони застосовували певні механізми для фільтрації таких людей, да? Але повністю прибрати їх з цього майданчику, на жаль, дуже складно, тому що ви пам'ятаєте самі, напевно, що коли говорили, як торкалися питання Криму, їх намагалися все ж таки зупинити, призупинити і не давати їм про це говорити. З іншого боку, коли вони говорили буцімто про порушення прав людини, їм теж не могли заткнути рота, да, незважаючи на те, що всі розуміли, чого вони варті. Там також говорилося щодо місії ОБСЄ в окупованому Криму. За вашу інформацію, як це питання вирішується? І що ми можемо побачити найближчим часом? Насправді, про місію і ОБСЄ, і будь-якої іншої міжнародної організації говорять вже починаючи з 2014 року. На жаль, Російська Федерація не допускає такі місії, і питання не в Україні, хоча, звичайно, що ця така місія має бути узгоджена як з українською стороною в першу чергу, тому що це територія України, так і з російською стороною. Є питання в'їзду, з якого боку в'їжджатиме ця місія, да? Але поки що позитивних результатів немає. У 2016 році була місія пана Штудмана, місія Ради Європи, вона, на мою думку, да, і думку колег-правозахисників, провалилась, тому що звіт, який вони підготували по підсумках цієї місії, він був дуже беззубим. Вони намагалися залишити відкритими двері для себе, для Ради Європи, щоб наступного разу знову в'їхати. І, відповідно, висновки, які були, вони були, ну, дійсно не такими, якими мали би бути. Тобто вони казали, що от судова система, вона погано працює, давайте для них організуємо тренінги для цих суддів. Да? І це абсолютно абсурдно звучить в умовах окупованого півострову. І повертаючись щодо ситуації з політв'язнями, на вашу думку, якщо ймовірність того, що станеться цей обмін, скільки людей ми побачимо і що може Україна дати Росії? Яка це формула буде обміну? Мені дуже складно говорити зараз про обміни, тому що і про формули, да, конкретні, тому що ця формула 35/35, які називали, ми досі не розуміємо, яким чином відбувався цей обмін людей, да, або звільнення людей, і яким чином буде відбуватися в майбутньому. Однозначно, та інформація, яка в нас є, ми знаємо, що є люди, на кого можна обмінювати наших людей. Да? І це знову, звичайно, що будуть злочинці, це воєнні в першу чергу будуть злочинці, а ми, на жаль, будемо забирати, ну, знову ж таки, наших безневинних людей. Тобто обмін, звичайно, що не є паритетним, але це все одно в будь-якому випадку потрібно
робити, бо інакше просто у нас не вийде забрати своїх. Забрати своїх, так. І поговоримо щодо річниці блокади. Ось річниця блокади окупованого Криму. Лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв нагадав, чому блокада має тривати. Было много разговоров о том, что в том числе о кое-каких международных структурах, кое-каких европейских лидеров, о том, что это негуманно лишать электричества, воды. А я тебе людям хочу напомнить, что социальное, правовое положение людей в оккупированных территориях – это полностью ответственность страны-оккупанта, но не как страны, чью территорию оккупируют. Поэтому весь гнев от неудобства из-за электричества или воды они должны обращать тому, той стране, оккупанту. Ось ми почули лідера кримських татар Мустафу Джемілєва. Таміла, як ви вважаєте, чи потрібно надалі тривати цю блокаду? Чи потрібно її змінювати, формати? Як на вашу думку? Розумієте, можливо, формати і треба змінювати. Мені зараз дуже складно говорити щодо цього. Да? Однозначно, я погоджуюсь з Мустафою Ага, що відповідальність за життя людей на окупованій території несе країна-окупант. Але, згідно міжнародного права, все ж таки, якщо говорити, да? Україна не має погіршувати стан цих людей. Але я не кажу що про те, що ми маємо якимось чином допомагати Росії як агресору. Не поліпшувати, а спрощувати для себе утримання Криму. І це ключове. Але тому саме я знову повернуся до тези про стратегію по деокупації Криму, тому що там би мало би це зазначатися. Да? Якщо ми говоримо, що так, ми виконуємо норми міжнародного права, і відповідно ми маємо якимось чином послабляти цю блокаду, відповідно, це потрібно вказати в стратегії. Якщо ні, то знову ж таки це потрібно вказувати в стратегії. А ми 5 років живемо без цих дій. Да? Відповідно, ми робимо такі точкові якісь кроки. Але що стосується, наприклад, водопостачання, я стаю на позиції, що ні. Ні в коєму не разі потрібно цього не можна. Звичайно, але ми бачимо, що робити. Політики лунають різні такі. Розмови щодо води, одні кажуть, що потрібно, тому що там живуть українці, ми маємо їх переживати за них і давати цю воду. Інші кажуть, ні. Як ви ставитеся до таких політиків? Навіщо вони, скажімо так, грають так з людьми? Я не готова давати оцінку цим політикам, да? Але що стосується водопостачання, все ж таки треба говорити, на що йде ця вода. Тому що для побутових потреб, для людей, да, для населення, для функціонування лікарень, для побуту людей там, і так далі, для того, щоб забезпечити базові речі, пов'язані з харчуванням і так далі, цієї води абсолютно достатньо, кримської води, я маю на увазі, яка там є. А от все решта – це вже інше питання, да, тому що це означає, що ми будемо постачати цю воду для там військових, наприклад, да, або якихось там стратегічних об'єктів для Російської Федерації, там і так далі. Це питання титану, знову ж таки, да. Тому багато є питань. Все ж таки, наша позиція мала би бути, що так, ми маємо, якби ми побачили, що люди, вибачте, да, на слові, починають помирати без стачі води, тобто цієї води немає взагалі, і їх потрібно якимось чином рятувати, бо це наші громадяни, то це інше питання. Да, тоді потрібно включати зовсім інші інструменти і говорити про це. Зараз такої проблеми немає, бо тої води, яка там є, її вистачає для потреб кримського населення. Але за вашу інформацію, що відбувається в Криму щодо сільськогосподарських діяльностей? Наскільки там вистачає води? Не вистачає води, звичайно, особливо від цього страждає північ Криму, де є питання засоленості цих ґрунтів, да, тому що це вже не секрет, що окупаційна ця адміністрація почала використовувати артезіанські води, бурити ці скважини, і, відповідно, викачувати цю воду, що призвело до засолення почв, якби ґрунтів, відповідно, сільське господарство однозначно страждає, тому що люди не можуть ці культури, да, які раніше вони доглядали, вирощувати, відповідно, продавати і так далі. Та, за цим питанням, звичайно, що багато
стоїть. Але це вже власне населення Криму має задавати питання окупаційній владі і російській владі у Кремлі, яка мала забезпечити такі потреби. Тому, якби, якщо потреби базові закриваються тою водою, яка є в Криму, добре, а все решта питань економічного розвитку регіону, да, відповідно, тому що це дійсно було напряму пов'язано з тією водою, живою, ну, да, з тією водою, з материком. Не зря ж Хрущов, це ж кажуть, що от Хрущов подарів Крим Україні. Це ж неправда. Да? Питання було в тому, що просто цей Крим без України ніяк би не вижив тоді. Да? Про це, звичайно, що окупаційна влада і влада у Кремлі не хоче говорити. Тобто ми бачимо, що окупаційна влада не може тримати півострів. І він обходиться дуже дорого, і ми маємо робити так, щоб він продовжив обходитись її достатньо дорого. Але ж дуже багато сил саме окупаційна влада віддає саме військовим частинам. І може і ця вода потрібна саме їм? І власне, я про це вже сказала, да, що ми не знаємо, куди ця вода далі йде, для яких нужд використовується, і тому якби дійсно підтримувати ворога, да, своїм ресурсом, це є неправильним. Але все ж таки ми маємо зробити так, щоб Російській Федерації півострів був достатньо дорого обходився. А інше питання, що Україна все одно має зберігати зв'язки зі своїм населенням, а це вже вона може робити на материковій частині України. Да? Наприклад, сьогодні побачила новину, що новий губернатор Херсонщини Гусєв, да, він поїхав на об'єкт, на контрольно-пропускний пункт в'їзду-виїзду з Криму, і показав, що от там через те, що були певні нормативні зміни, Укрзалізниця вже почала будівництво. Да? Це чудово, якщо наші громадяни будуть в'їжджати, виїжджати на цю територію, бачачи красиво обладнану територію, де вони можуть спокійно сходити в туалет, взяти собі в кав'ярні кави, з'їсти там, не знаю, якийсь бутерброд, а не так, як це відбувається зараз. Питання документообігу. Да? Знову ж таки, це питання, яке не вирішувалось протягом 5 років, я сподіваюся, що зараз воно буде вирішено. Це питання утримання дітьми, які народилися там, на території вже окупованій після 2014 року, українських зразків документів. Це є дуже важливо. Це от є оці зв'язки, коли ми зберігаємо їх, і для людей це є важливо. А все решта відповідальності, вона все ж таки має бути на країні окупантів. Тобто те, що може влада зробити на материкової частини, це з документами, вона намагається підтримувати Україну. Це і не тільки, звичайно. І ось завтра, не пропустіть, цієї суботи ток-шоу «Міст» у 20.00 на АТР. Найактуальніші теми про те, як Україна повертається в Крим. Ми побачимо завтра. Телепроект «Мост» вітає вас! Псевдовибори, які відбуваються в окупованому Криму, вони вже як буденність. Це абсолютно незаконно. Це ж не вибори, це імітація. У нього протести, арешти. І світ абсолютно це ковтає. Жодних неприємностей в Путіна немає. Що із себе представляє кримсько-татарська національна територіальна автономія? Правда, що на його столі законопроект лежав 3 місяці, і він його не читав? Слухайте, це неправильно. Достатньо ли зробив президент? Це просто величезний цинізм. Це маніпуляція. Я хочу, щоб президент Зеленський сказав: кримські татари, корінний народ Криму, вони хочуть самовизначитися незалежній українській державі. Смотрите ток-шоу «Мост» в суботу в 20.00 на телеканалі АТР. І, Таміла, ми вас також запрошуємо на «Міст» і з нами разом дивитися ток-шоу в ефірі. Гостем нашої студії була засновниця «Кримсос» Таміла Ташева, а ефір телеканалу АТР продовжує «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим. Не перемикайтесь, ми з вами зустрінемося через 20 хвилин. Довіра до президента Зеленського.